Смертельне ДТП поблизу Зубри. Сьогодні на об'їзній дорозі Мерседес виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок ЗІЛ перекинувся, а легковик в'їхав у будівельний кран, який стояв на узбіччі. Через важкі травми пасажир вантажівки помер у кареті швидкої допомоги. Водії двох автомобілів відбулися легкими ушкодженнями. Наразі встановлюються всі обставини події, встановлюється особа загиблого пасажира, призначено вже ряд експертиз. Також буде перевірятися, чи водії перебували в стані алкогольного сп'яніння.